Всім привіт! Цю суботу я не лишаюся вдома, як і моя команда. Я сподіваюся, що всім вже зрозуміло, дуже на це сподіваюся, що ми стоїмо на порозі підвищення, поширення коронавірусу в Україні. І також ми розуміємо, що наша медична система абсолютно до цього, на жаль, не готова. Тому найкращі кравчині міста – без перебільшення, зібралися тут для того, щоб виробляти захисні комбінезони для наших медпрацівників. Я звертаюся публічно тут до своїх колег, якщо у вас також є сировина необхідна, це спанбон, дрезинка, бо потаємні блискавки надсилати нам, всі знаєте нашу адресу, і ми будемо її також використовувати. Ми робимо це абсолютно безкоштовно, тому що це наш громадський обов'язок. І хочу сказати ще, що тут працюють тільки ті майстрині, які можуть дістатися до офісу або пішки, або власними авто, тому що це моя відповідальність за них також. Також звертаюся до всіх медпрацівників. Ви можете написати мені в особистих повідомленнях, куди вам це відправляти. Вже з понеділка ми зможемо це робити, наскільки вистачить наших сил і сировини, і потужностей, ми будемо це робити по необхідності. Також хочу звернутися до своїх колег або будь-яких підприємств в Києві. Я консультувалася з багатьма великими підприємствами, які зараз дійсно теж шиють багато масок, не спекулювати на цінах. Будь ласка, більше 2-3 гривень за пошиття, а такі ціни зараз дійсно по Києву, не беріть за продукцію. Це не час, не та ситуація, щоб робити бізнес. Зараз треба допомагати один одному. Таким чином, тільки таким чином ми зможемо подолати цей вірус в Україні якнайшвидше, чого нам всім бажаю. Розкажіть, навіщо ви це робите? Навіщо ви зараз виходите на роботу і робите ці костюми? У мене подруга медик. Я знаю, як їм складно в цей момент, як їм хочеться безпечності для всіх нас, ради медиків, ради всіх людей, і щоб вони берегли нас, а ми їх. А скажіть, будь ласка, ваш загальний настрій. Ви одна з моїх улюблених майстринь, ви робите подіумні колекції. Яка відчувається різниця між вашою роботою і тим, що ви робите зараз? Це, звісно, зовсім інші відчуття. Они, конечно, приятные и те, но когда ты понимаешь, кто будет ходить в этом и насколько оно их безопасит, и все ради этого, это дорого стоит.